Денис Бойко дебютував в турецькій суперлізі, Артем Мілевський відзначився дублем за Конкордію. В ефірі новини. Доброго ранку. Розпочинаємо випуск з української прем'єр-ліги. У Харкові випустила пару Ворскла. Після важкого старту у весінній частині сезону двох нервових зустрічей з Шахтарем, полтавці доволі розкуто почувались в матчі із Металістом. Як результат, розгром господарів, свій 10-й, а зразом і 11-й гол в складі зелено-білих провів Антон Шиндер. Суворий вираз обличчя цього вболівальника металіста – показовий. Цього сезону харків'яни змушені грати, зціпивши зуби. Важким обіцяв бути й 19-й тур, коли у Харків завітала Ворскла. Ще недавно поєдинок претендував би на статус центрального. Чому нині так вважати вже не можна, показав результат. Гості швидко вийшли вперед. Шиндер у боротьбі з Бобком вдало скинув на Хльобаса. Дмитро з першого дотику пробив без шансів для Канінцева. Знову фортуна відвернулася від металіста за хвилину. Після подачі кутового м'яч підібрав Соболь. Едуард красивим ударом перекинув гравців, однак поцілив у стійку. Создали достатньо моментів, щоб сьогодні не програти, як мінімум. Чому не залітало? Не знаю, я на цей питання не можу відповісти. Де-то не везло, де-то не було фарта. Не знаю. А Ворскла свої нагоди продовжувала реалізовувати не без допомоги суперника. Котре невдало в обороні зіграв Бобко, той фактично збив Хльобаса у власному штрафному. Покарання за витівку – пенальті. Шиндер з позначки в один кут відправив м'яч, а в інший кіпера – 2-0. За колишню команду прийшов повболівати Едмар. І не дивно, що часто хапався за голову. Металіст продовжував марнувати свої нагоди і створювати їх для суперника. На початку другої половини гри партнери вивели Корнєва на зустріч з кіпером. Можливо, завадив засніжений газон. Удар дуже неточний. Потім дубль оформив Шиндер. Допомагало це зробити йому ледь не пів команди металіста. Зодько подарував м'яч форварду, Полянський дав пробити, а Канівцев лише підправив удар у сітку. Так Шиндер відсвяткував не тільки другий гол, а й народження своєї доньки. 15 марта мені Олесечка подарила дочечку, другого дитину, так сказати, тому теж хочу передати привіт. Мене не було, тому що готувався на ігру, тому завтра вже буду вдома. Люблю тебе сильно і завтра мене теж ждіть. Вітаємо вас, а тому що друга дитина, тому після другого голу качали? Ну, просто хотілося, думаю, ми договорились, що сьогодні заб'ємо не один, не два, тому договорились, після третього покачаємо. У підсумку 3-0. Ворскла посоромила металіст у Харкові. Якщо в Ужгороді проти Говерли команда виглядала блідо, то тепер вдома з Ворсклою грали на рівних, зазначив наставник металіста Олександр Севидов. А от Василь Сачко переконаний, перемога заслужена, а все тому, що команда дослухалась до тренерського штабу. Во-первых, була команда на полі. Ми просили ребят, на полі должна бути команда, должны быть лидеры, должны быть игровая дисциплина. Это все сегодня сработало, и мы создали ряд моментов, забили. Очень важно, что мы забили, и эта игра принесет нам на следующий, придаст нам уверенности на следующие игры. Ворска нам ничего не предложила сверхъестественного. Единственное, что они свои моменты забили, а мы, создав, на мой взгляд, опять-таки, создав моментов как минимум в два раза больше, ни одного так забить и не смогли. Но это, знаете, модное слово, проблема роста, поэтому мне сейчас тяжело найти причину, почему там один не промахнулся, другой не пошел, или даже не в этом дело. Самое важное, что мы не забили свои моменты, которые должны были забивать. И мяч, знаете, как комментатор, предательски прокатился по линиям, но так в ворота и не залетел. А в Дніпропетровську Дніпродзержинська «Сталь» приймала «Говерлу». Команда Вандермеєра могла вийти вперед на 17-й хвилині. Щоправда, Дебелко зіпсував спробу, не зумів поцілити у ближній кут. Наприкінці першого тайму чудову нагоду змарнував Савченко. Хавбек «Говерли» зі зручної позиції влучив фактично у Паньківа. А на 59-й хвилині арбітер матчу Олександр Дердо скасував гол Ягодінськіса через сумнівний офсайд.
Вже за хвилину Лазич подав до штрафного майданчика, де Ягодінський зіграв рукою. Пенальті реалізував сам сербський хавбек 1-0. Вже у компенсований час Говерла забила знову, однак вдруге за матч арбітер не зарахував гол закарпатців. Хоча тут все ж важко не помітити руку гравця-господарів. У підсумку 1-0 Сталь перемагає Говерло, а В'ячеслав Грозний після фінального свистка мав претензії до роботи суддів. Ми незаслужено програли. Я думаю, що треба подякувати Дердо і не тільки йому. Ось за те, що вбивають Говерло цього року. У мене таке відчуття, що є вказівка Говерло викинути з прем'єр-ліги з першого туру. Я це відчув. Вже не дали мінімум 4 пенальті, не дали у ворота суперників в різних матчах. Придумали пенальті, як з Олександрією і з іншими командами. Придумали, як і сьогодні. І в минулому турі 1000% пенальті не дали у ворота металіста. Да це зрозуміло, що Говерло не повинно попасти в число 12. Хтось так вирішив і дають вказівки суддям. Я вважаю, що ми мали 100% шанси. У попередніх матчах у нас були проблеми із цим. Хороші можливості мали у першому таймі. Знали, що у другому буде все складніше і складніше. Добре, що призначили пенальті, і ми забили гол. В'ячеслав Грозний апелював не лише до арбітра поєдинку. Після гри наставник Говерли був обурений забороною використовувати планшет на тренерській лаві. Відповідне рішення ухвалив директор матчу Сергій Марусін на ранковій нараді перед поєдинком. Нагадаю, що Грозний цього сезону вже чимало разів використовував новітні технології, аби передивлятися суперечливі епізоди гри одразу під час поєдинку. Я маю право користуватися айпадом, ніхто мені не заборонить. Слухайте, ми не повинні колись через почтових голубів відправляли повідомлення. Потім листи пішли. Зараз електронні повідомлення і все інше. Чому я не маю права, і мої колеги-тренери не мають права користуватися, щоб подивитись стандарти біля воріт суперника, біля наших воріт, хто не встигає, кого треба змінити. Це моя робота, я маю право користуватися. Ви ж користуєтесь мобільним телефоном. Я користуюсь також. Мені ніхто не має права заборонити. А Олександрія напередодні виборола 10-ту перемогу в прем'єр-лізі на чолі з Володимиром Шараном. До того ж, в суботу команда встановила клубний рекорд – 6 матчів поспіль без поразок. Знакові 3 очки здобуто в Одесі в матчі з Чорноморцем. Давиде, ми з тобою. У таких футболках вийшли футболісти Олександрії на матч із Чорноморцем. Ці слова підтримки на адресу Давіда Таргамадзе. Хавбек олександрійців отримав серйозний перелом ноги посеред тижня у контрольному матчі. А за 2 години партнери підтримали травмованого ще й перемогою. Олександрія забила завдяки фланговій атаці. Під час подачі Микицея дивно повів себе голкіпер Чорноморця Боровик. І на виході не зіграв, і на лінії не лишився. Як наслідок, поляру збив у напівпорожні ворота. Згодом прекрасний шанс сам собі створив козак. Михайло обіграв 2 опонентів і бив без перешкод. Але на цей раз Боровик зіграв блискуче і врятував команду. Наприкінці тайму Чорноморець мав 2 моменти, аби відігратися. Спочатку арбітри прогавили офсайд у Філімонова, але замість удару в Артема вийшла зрізка. А потім одесити продемонстрували гарну домашню заготовку. Після розіграшу штрафного на ударній позиції опинився Калитвинцев. Владислав влучити у ворота не зумів. Зрівняти рахунок у підопічних Олександра Бабича вийшло по перерві. Успіх все-таки приніс стандарт, хоч і не такий оригінальний. На подачу кутового відгукнувся центрбек Євген Мартиненко. Але перемогу у матчі все-таки вирвала Олександрія. Допомогла у цьому заміна від Володимира Шарана. Дмитро Леонов вийшов на 76-й хвилині і майже одразу провів вирішальний м'яч. З 2 ударами по Номарі Боровик впорався, але проти ще одного добивання Леонова був безсилий. Дебютний гол хавбека у прем'єр-лізі став переможним. 2-1 Олександрія здолала на виїзді Чорноморець. Проявили характер і вдруге зрівняли рахунок. А те, що м'яч не зарахували – помилка рефері. Після матчу мав питання до суддів Олександр Бабич. Прогрес одеситів відзначив і Володимир Шаран. Це вже не той чорноморець, який приїздив в Олександрію в першому колі. Було завдання, як і пресингувати, так і надійно зіграти в обороні. Ми очікували, що Чорноморець більше буде грати низом. А вони виконували довгі передачі за спину нашим захисникам. Це було десь спочатку
трішки неочікувано. Але ця швидкість, ще раз повторю, якщо дати їм простір, вони дуже здорово вибігають із оборони в атаку, тому що швидкісні футболісти є. Але ми сам справилися, ще раз говорю, що задоволені перемогою. Хотіли другого результату, пропустили швидкий гол, скажімо так, не доработали в обороні, був ряд ошибок. Вірили в те, що можемо відігратися, і відігрались. Ну, во втором таймі, я вважаю, що опять же, ошибки в обороні, індивідуальні ошибки в обороні привели к тому, що ми пропустили второй гол. Хоча ми забили, відігрались, опять же, проявили характер, відігрались, забили второй гол. Чистий гол, який рефері не засчитав. Зараз смотрели на повторі, це чистий м'яч, який влетів. Но не смогли, в конце концов, довести игру до положительного результата. Донецький «Шахтар» 19-й тур пропускатиме, адже мав грати з вже неіснуючим запорізьким «Металургом». Натомість значно більше, ніж один матч ризикує пропустити Ярослав Ракицький. Захисник зазнав ушкодження в брюссельському поєдинку з «Андерлехтом» і повертався до України накульгуючи. За попередньою інформацією, у гравця проблеми з меніском. Більше подробиць буде у понеділок після ретельного медобстеження. Проте вже очевидно, що Ракицький не зіграє у найближчих матчах збірної України. Пінш повреждений мініск. Тобто за збірну Ярослав не зіграє? За збірну? Ні, за збірну не зіграє. А центральний матч 19-го туру відбудеться сьогодні у Києві. «Зоря» вкотре спробує відібрати очки у «Динамо». У першому колі луганці зіграли з киянами в нічию 0-0. Якщо згадати минулий сезон, то і тоді підопічні Сергія Реброва жодного разу не змогли у чемпіонаті переграти «Зорю». Двічі була зафіксована мирова 2-2. Команда Юрія Вернедуба прибула до столиці напередодні ввечері, фактично за добу до старту гри. Наставник, що буває вкрай рідко, розраховує на всіх без винятку футболістів. Жодного травмованого чи то дискваліфікованого. Прилетів навіть Гречишкін, який мав серйозну травму руки. Луганці після впевненої перемоги у попередньому турі над Чорноморцем відпочивали на 3 дні більше за киян і зі свіжими силами прагнуть зробити ще один важливий крок до мріяної бронзи. До Києва за перемогою? Настолько максимальные цели, поэтому как мы будем играть, мы завтра покажем на поле, а все покажет игра, поэтому, конечно, хочется положительные результаты, потому что сейчас все очки на вес золота, а тем более, когда играем с грандами нашего чемпионата, всегда хочется играть только на положительный результат. «Зоря» уже 2 роки не програє «Динамо», майже 2 роки. В чому секрет? Секрет в команде. А, конечно же, хотим продлить эту серию и еще больше, потому что это большая мотивация. Думала, на 3 дні больше відпочинку, это плюс чи ні? В какой-то мере может и плюс, а в какой-то нет, потому что когда игровой тонус у команды и через 3 на 4 день игры, это, я думаю, только плюс, потому что когда мы играли тоже в Еврокубках и постоянный тонус, то это только положительные эмоции и положительные кондиции команды, поэтому не знаю, даже как это сыграть нам на руку, либо «Динамо», посмотрим. Ігрова неділя стартує о 13:25 на «Футбол-1» програмою «Футбол Лайв». Вона вас підготує до поєдинку «Олімпік Волинь». Ще один матч неділі відбудеться у Львові. Карпати прийматимуть Дніпро. Вирушаємо за кордон. Фартовий Лестер. Лиси знову перемогли у прем'єр-лізі. Хоча майже за усіма показниками виглядали гірше за Вест-Бромвіч. Одним з героїв матчу став Каспер Шмейхель, який постійно рятував свою команду. А головні акценти розставила ударна пара Варді-Марес. Вони вкотре зробили результат для своєї команди. Джеймі асистував, а Рія точно поцілив в один дотик. Цей гол на 34-й хвилині гри став єдиним та переможним. Лестер робить ще один крок до чемпіонства.
А в гості до Евертона завітав ще один претендент на чемпіонство в Англії – Арсенал. Підопічні Венгера вийшли вперед на 7-й хвилині. Санчес вивів на ударну позицію Велбека, а той не залишив шансів Рублесу 1-0. Наприкінці першого тайму каноніри подвоїли перевагу. І Вобі відірвався від захисників суперника і без проблем переграв голкіпера. По перерві гості забили ще раз. Однак Жиру вразив ворота із порушенням правил. У підсумку 2-0. Арсенал в гостях перемагає Евертон. Сьогодні головна інтрига 31-го туру прем'єр-ліги. Стосунки з'ясовуватимуть головні клуби Манчестера. Юнайтед прийматиме Сіті. Про цей двобій багато чого цікавого може розповісти мій колега Максим Гіленко. Максиме, доброго ранку. Доброго раночку, Елю. Ця зустріч для опонентів принципова не лише в територіальному плані, а цьогоріч ще й в турнірному значенні. Так, справді, дербі Манчестера цього року, попри принциповість, має ще шалене, не побоюся цього слова, турнірне значення. Ми побачили вже, як зіграли одні з фаворитів на чемпіонство в Англії. Це і Лестер, і Арсенал. Але і Манчестер Сіті, устами свого тренера Мануеля Пелегріні, ще не відмовляється від чемпіонських амбіцій. Щоправда, відставання городян від Лестера наразі становить аж 15 очок. Але при цьому у Манчестер Сіті 2 гри у запасі. І в цьому контексті дуже важливо перемагати сьогодні Ман Юнайтед. Прямо мова далі. Коли у тебе є хоча б математичні шанси, не варто думати, що це неможливо. Це не відповідає менталітету переможця. Завжди потрібно думати і налаштовуватися на те, щоб відіграти відставання. Щодо турнірного значення для Манчестер Юнайтед, червоні дияволи в цьому сезоні провалилися в Лізі Європи, провалилися в Кубку Англії, в Лізі Чемпіонів, навіть в Лізі Європи. Ну і за золоті нагороди у підопічних Ван Гала поборотися також не вийшло. Єдине, що може його врятувати, це фініш у четвірці найкращих. Тобто Ман Юнайтед зараз прагне потрапити в Лігу Чемпіонів вже на наступний сезон. Про це думає команда, про це думає тренер. Щоправда, зараз відставання Ман Юнайтед від Манчестер Сіті, власне, становить 4 очки. І для Ман Юнайтед сьогодні теж, ви самі розумієте, дуже важливо перемагати. Тоді відставання стане від сусідів мінімальним. Ну і цього прагне Луї Ван Гал. Він це, власне, і визнає. Прямо умова. I think so. Yeah. Поразка поставить хрест на наших сподіваннях фінішувати у четвірці. 7 очок відставання дуже важко відіграти за 8 турів. Тому потрібно перемагати. Це найкращий шанс скоротити розрив. Учорашня прес-конференція Луї Ван Гала взагалі варта окремої розмови. Я, чесно кажучи, просто був шокований, наскільки зухвало вів себе голландський тренер. І це після стількох невдач. Ну, слава Богу, я не вболівальник Манчестер Юнайтед. Я просто боюся уявити, що ось після наступних слів Ван Гала будуть думати фани, старі фани Манчестер Юнайтед. Давайте послухаємо це, як то кажуть, без купюр. Я не буду це з вами обговорювати. Постійно одне і те саме запитання. Кожного дня, коли ми програємо або вилітаємо з турніру, мені його ставлять. Чому? Я маю 3-річний контракт, і процес будівництва команди розрахований на 3 роки. Тренерів звільняють. 3-річний контракт не завжди означає саме 3 роки. Так, але ви це пишете вже 4 місяці, можливо, не ви, хтось інший. Я читаю про це вже 4 місяці. Це логічно, на вашу думку? Це нормально? Це можливо, коли команда не виправдовує очікувань. Так, але інколи очікування дещо завищені. Як ви думаєте, справедливо очікувати від Ман Юнайтед місця у топ-четвірці? Наша мета була фінішувати у трійці, краще, ніж торік. Тож ви не виправдовуєте очікування? Так, але потрібно аналізувати, чому так відбувається. Можете зі мною не погоджуватися, але ви повинні аналізувати обставини. Як ви думаєте, команда регресує? Ні, я так не думаю.
Не знаю, як тобі, але мені ось стиль і манера подачі інформації від Луї ван Гала нагадала одного дуже відомого українського тренера, який зараз ніде не працює. Студія. Можливо, так і є, Максиме. А власне, про які обставини говорив ван Гал? Я думаю, Луї ван Гал натякав в першу чергу на величезну кількість травмованих, яка супроводжує Манчестер Юнайтед протягом всього сезону. Думаю, так, це все-таки об'єктивна причина, але інші команди з цим якось борються. Ну, зараз вже потроху порожніє лазарет Ман Юнайтед. Приміром, сьогодні з Ман Сіті не зіграють з важливих гравців Вейн Руні, який вже почав тренування в загальній групі, Андер Ерера і Філ Джонс. В Ман Сіті теж чимало втрат. В матчі проти Динамо в Лізі Чемпіонів травмувався Венсан Компані. Були побоювання, що і Ніколас Отаменді, який також матч проти киян не завершив, не зіграє з Ман Юнайтед, але насправді Отаменді вже тренується в загальній групі і сьогодні, напевно, складе пару центрбеків разом з Ілякімом Мангаля. Щодо особистих очікувань від матчу, я єдине, що сподіваюся, що ось команди все-таки подарують більш яскраве видовище, ніж це було в жовтні минулого року, матчі минулого кола. Власне, фрагменти з цього поєдинку ми щойно з вами бачили. Там, щоправда, і показувати особливо не було чого. За весь матч дві команди, два гранди з півмільярдними складами спромоглися завдати лише два удари в площину воріт. Сподіваюся, сьогодні буде трохи веселіше. Студія. Сподіваємося, і ми на це дякуємо. Максиме, мені залишається додати, що на манчестерське дербі запрошені і ви. Місце зустрічі – футбол 2, час 17:55. Ну а розігрітись перед манчестерським дербі вам допоможе протистояння Саутгемптона з Ліверпулем. Суперники – сусіди по турнірній таблиці, тож їм є що ділити і двобій буде принциповим. Вмикайте «Футбол 2» о 15:25. Додам, що перед виїздом команда Клопа втратила Фірміно. На тренуванні він пошкодив м'язи стегна. А Тоттенхем, який нині у таблиці на другій позиції, сьогодні навряд зустріне особливий опір з боку Борнмута в домашньому поєдинку. А в Іспанії триває 30-й тур. Першими в суботу зіграли в Хіхоні, де зустрічалися друга і передостання команди Прімери. Спортінг приймав Атлетіко. Статус фаворита підопічні Сімеоне взялися підтверджувати відразу. Грізман виграв позицію у Лоре. Однак у найвідповідальніший момент Антуан комічно схибив. Не забув із себе посміятися. Бо певно знав, що згодом реабілітується. На 29-й хвилині француз довго цілився і не дарма. Бездоганне виконання штрафного прямісінько в дев'ятку. В другому таймі штрафний у ті ж ворота виконував Спортінг. Невдало підставив ногу Кране Вітер і дезорієнтував суперника Облака 0-1-1. Тим, хто подумав, що гол випадковий, хіхонці відповіли за 10 хвилин. Зразкову атаку завершив пас Родрігеса на Кастро. Карлосу залишалося з лічених метрів відправити м'яч у порожні ворота. Часу, аби, бодай, відігратися команді Сімеоне не вистачило. У підсумку 1-2 Атлетіко несподівано поступається в Хіхоні. Екзаменаційні два тижні чекають на Зінедіна Зідана та його команду. Наступні три поєдинки стануть лакмусовим папірцем роботи французького спеціаліста в Реалі. Адже у суперниках спочатку Севілья, потім Ель-Класіко і на сам кінець матч із Вольсбургом у Лізі Чемпіонів. Розпочнуть важливу дистанцію в Мадриці без основних оборонців. Пепе та Рамос відбуватимуть дискваліфікацію. Однак в Ель-Класіко обидва зможуть брати участь. Хороша звістка – повністю відновився Карім Бензема. Про це Зідан повідомив на передматчевій прес-конференції. До слова, там журналісти питали не тільки про найближчий поєдинок з командою «Коноплянки», а ще й намагалися якнайбільше підігріти інтерес до майбутнього Ель-Класіко. Я готовий говорити лише про Севілью. Поїздка на Камп Ноу мене поки не хвилює. Про це можете питати хіба після фінального свистка поєдинку з андалузцями. Тоді я вже буду розглядати гру у контексті підготовки до Ель-Класіко. Впевнений, що із Севільєю нас чекає виснажливий і жорсткий футбол. Незважаючи на їхні втрати, в Емері дуже якісна лава запасних. Тому немає навіть ілюзій щодо легкої прогулянки у цій грі. Усі події на Сантьяго Бернабеу відстежуйте в прямому ефірі «Футбол 2» о 21:25. Решта матчів неділі також увійшли до програми прямих трансляцій наших каналів. Зокрема, не пропустіть виїзну зустріч Барселони із Вільяреалом. Саме час подивитись, чи спроможна четверта команда Прімери нав'язати боротьбу лідеру. А
у чемпіонаті Німеччини переможну ходу продовжила Баварія. Після надважкого і нервового протистояння з Ювентусом у Лізі чемпіонів підопічні Хосепа Гвардіоли виглядали не так яскраво, як зазвичай. Попри це здобули чергові три очки у гостєвому матчі проти Кельна. Єдиний гол вже на 10-й хвилині провів Роберт Левандовське. 25-й гол поляка у Бундеслізі, і він лідирує у бомбардирських перегонах. 1-0. Баварія сильніша за Кельн. Герта закріпилась в зоні Ліги чемпіонів після перемоги над Інгольштадтом 2-1. Вдалим, як для вчорашнього аутсайдера, видався ігровий день для Вердера Віктора Скрипника. Домашня нічия 1-1 із завжди міцним Майнцом. А українці Кравець і Тещі до матчу 27-го туру Бундесліги ще готуються. Сьогодні Штутгарт вдома протистоятиме Байеру Владлена Юрченка. Тим часом у Румунії Артем Мілевський активно взявся за порятунок Конкордії. У тамтешній лізі один саме триває плей-офф за право залишитись в еліті. І команда українця, принаймні після трьох турів, може почуватись більш-менш спокійно. Напередодні в матчі з Ботошані нападник знову святкував взяття воріт у стилі Роналду. Мілевський відкрив рахунок, вдало замкнувши головою подачу на дальній стійці, а згодом ще й реалізував пенальті. Конкордія здобула переконливу перемогу 3-0, а Артем у складі нової команди загалом провів вже 4 м'ячі. Маємо звістки із Туреччини, там Денис Бойко дебютував у місцевій суперлізі. Відіграв на 0, і його Бешикташ у підсумку мінімально переміг Анталіяспор. Однак усі ці досягнення далися ціною здоров'я. Під завісу першої половини гри український голкіпер самовіддано пішов забирати м'яч і зіткнувся з форвардом суперника. Результат – розбита голова Дениса. Подвійні оплески від стамбульської публіки Бойко отримав після надання медичної допомоги, адже повернув Вся у гру і дограв матч до кінця. Без сумнівів, радіє успіху колишнього одноклубника Валерій Федорчук, який також взимку змінив клуб, з Дніпропетровська перебрався до Києва. А вже тут став героєм програми «Моя гра», яка в ефірі буде прямо зараз. А наступні новини о 12:45 на «Футбол-2». Переможної вам неділі!